Це продовольчий ринок Чорткова. Тут 364 робочих місця. Сьогодні відновили роботу два відділи. М'ясний, де є 20 робочих місць, і овочевий, де таких місць майже 50. Розповів директор ринку Іван Заболотний. За його словами, у цих відділах торгувати розпочали не всі підприємці. Погода дуже погана була, от, і люди ще мало знають. Тому то прийшло сьогодні 7 м'ясників, а на той ринок прийшло 8 людей, які торгують овочами. Ще така специфіка наша, що ми боїмося ризикувати, бо дуже зараз драконівські, я би сказав, штрафи. Молочного ринку ми тимчасово ще не відкриваємо. На другий тиждень це питання буде рішене по відкриттю і молочного ринку. Це продавчиня Оксана. Жінка каже, має усі необхідні засоби захисту. Розповіла, чи зручно працювати в умовах, за яких їм дозволили розпочати роботу. Не дуже сильно, але хай би було спочатку цього всього. Оцього всього хай би було спочатку, би ми торгували нормально. Ну, хай буде вже як є. Міський голова Чорткова розповів, чому ринок відкрили до завершення карантину. Є рекомендація і постанова санітарного лікаря, і тому органи місцевого самоврядування, місцеві штаби приймають рішення про відкриття з дотриманням заходів безпеки. Кожного дня разом спільно з працівниками продажслужби і наша муніципальна варта буде робити інспекцію наших ринків м'ясного і продуктового, щоб зрозуміти, чи це не в перший день тільки було, а це дотримується постійно. Начальник головного управління Держпродспоживслужби в області Василь Хомінець розповів, чи відповідають умови на ринку вимогам роботи під час карантину. Але на сьогодні ми бачимо, що ця робота, сьогодні ринок готовий, ринок відповідає цілому вимогам. І це фактично другий ринок, який відкрився після часу карантину у нас в області. І можу сказати, найкращий, який готовий станом на сьогоднішній день у нас в області. Наші інспектори приймали участь в цьому процесі. Ми контролювали фактично цей процес, тому що на нас постановою Кабінету міністрів покладений цей контроль. Ірина Терлюк, Любов Гадомська. Новини на Суспільному. Тернопільщина.